каналі Коломбуска. Я вже колись була на грибах, але дуже ще ніколи. І ми перший раз йдемо на гриби. Ми йдемо на гриби з дідусем. Грибниця велика є ось тут. Ми могли б піти отак. Нам треба отак піти. Бо якщо так підемо, то тут є ведмеді ходять, а тут тільки велика гривна, там де є багато змій. Нам перший шаг туди. А дідуся не чекаєте? Ні, ви самі знаєте. Слухайте мене уважно. В лісі самим ніде не бігти і дивитися добре під ножки. Не відходити від мене, бо можна в лісі загубитися. А можна пранкувати? Що робити? Пранкувати. А що це таке? Ну, розігру. Ні, ні в якому разі, ніяких грози. В лісі жартувати не можна, то є ліс. Він дуже великий. Ей, там йде. Ні. Я взяв всю змію. Давай розглянемо дідуся. Давай. Лад, дивись, які нечемні гриби. Ось, дивись, мухоморці. Шкода, що не білий. Нам дідусь сказав, від нього не відходити. А де він? Я не знаю. Дідусь! Ми забули дідуся. Чому ми не йшли за дідусем? То ти не хотіла йти. Сама ти не хотіла йти. Ми хотіли розіграти дідуся, а вийшло, що ми загубилися, його тут навіть близько не було. Дідусю! Я його бачу, він там! То не наш дідусь, то якісь грибарі. Ні. Де дідусь? Будемо його шукати. Посюди ці мухомори. І де той дідусь? І де ті пільні глибочки? Ну як нам знайти нашого дідуся? Де він є? Дідусю! Я, здається, почула далеко дідуся голос. Ані, ви зима туди! Я, здається, бачу дідуся. Побігли туди. Відходити. Ну, знов заблудився. Я за вами вже перешукав пів лісу. Ми так з Латкою спереживались. Ми вже ніколи не будемо відходити від дорослих в лісі. Злата, дідусь знайшов якогось грибочка. Побігли дивитися. О, дивіться. Маховичок. Я думала, що він буде великий. Маховичок. Але хоча б один. Дивіться. Де? Оце один. А я далі як не... Дивіться, ми знайшли двох білих. Пухкенькі. Так, давайте ставимо в кошик. Бачите, діти, оці грибочки називаються сироїжки або голубінки, що їх називають. Знаєте, їх можна їсти. Я щось знайшла. Якийсь гриб, напевно, козарик. Ух ти! Підберезник називається. Подивіться, тих яна козариків знайшла. Тут золотко трошки. То птячки, ми йдемо зараз пошукаємо гарного козарика, добре? Ой, я щось знайшла. Ух ти! Ой, та то біленький. Ох, який красивий. Це я знайшла. Ну, молодець. Я знайшла підберезник. Викручуй так. Я не можу, бо. О, клас. Це підосичник, бач? Я щось знайшла. Дідусю! Подивіться, яку я сироїжку знайшла! Дуже гарна! Сироїжка, дідусь її почистив. Знайшла білий! Ух ти! Дідусю, я... Це білий, чи це підберезник? Вау! Це червонюшок! Який гарний! Покажи. Дивіться, які класні! Я щось знайшла! Ідіть сюди! Який білий гриб! Дідусі, ми знайшли білий! Зараз.
Ой, яка краса! Ось один і там другий. А ось третій, а ось другий. Ось другий. Вона якраз його бачила. Ого! Я ще одного знайшла, дідусю! Треба розтворку. Клас, супер. Я ще один білий знайшла. Покажи. Дідусь, що ти там бачив? А ну подивись. Опа, а під ним грибочок. Чекай. Так розгорни його гарно. Розгорни. Ось. Ой, який гарний. А це що за гриб? О, цей гриб називається синяк. А знаєш, що синяк? Дивись. Бо він синій, коли його розрізали. Раз, зараз того. А от дивись, бачиш, вже синій. Дивіться, а можна також запихати, бачиш? Він називається синяк. Дивіться, що з тої сторони дерева. Що там? Та й бачиш, він був глибоко. Ого, і напевно трохи маленький. Ого. Я там маленький. О, молоденький. О! Це синячок. О, ще є. Два братики, а може сестрички. Тут купа синячків знайшла. Отут, от тут. Ла-ла-ла-ла. І ще пару, і ще там п'ять ми поставили в кошик синяків. Подивіться, кого я синячка знайшла. Дійсно синячок, ти молодець. Татка, що ти знайшла? Березовики. Дивіться, які гарні. Дуже клас. А дивіться, що я знайшла. Мухомор і білий. Це мухомор, це білий. Клас. Дві гілочки. Злата сама що? Ну а хто? Хто сама? Це такий гарний муховичок, так? Так. Зривай акуратно за ножку. Ось. Це білий. Круто. А його вирвати? Тобі подобається? Там білий. Дивіться, який голубочок. Ух ти! Корінь за корінь так. О! Супер. Ну, молодці, діти. Дивіться, там голубочок. Ура! Ми вийшли з лісу з купою грибів. Тепер будемо показувати бабусі тільки. Мені дуже сподобалось збирати гриби. Пишіть в коментарях, чи ви колись збирали гриби. І чи хтось рахував, скільки я назбирала грибів. І чи вам сподобалось, як збираю я. Якби ми прийшли в цей ліс зранку, ми би назбирали 3 рази. Дивіться, скільки ми назбирали. Ну, це, можливо, хтось подумає, що це мало. Але ми сюди приїхали в 2-й годині. В неділю ми думали, що ми взагалі знайдемо тільки 3-4 гриба, а знайшли, напевно, штук 60. Подивіться, хто шой! Проголодався наш маленький грибар, так? Класно на грибах, золотись. О, подивіться, ми поділи. Поїдемо ще на гриби? Аж до ночі я хочу бути. Добре. І щастя, тато гриб, так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню і почали спочатку.